Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Вітаю глядачів телеканалу ТВ4, в ефірі «Тернопільська погода». Сьогодні знову говоримо про речі, які колись були в моді, але сьогодні стали антитрендами. Та спробуємо знайти їм модні аналоги. Новий сезон – нове життя. Отже, сміливо забирайте з гардероба топи з тонкими шлейками та обирайте топи з підплечниками. Забудьте про напівпрозору сумку та обирайте модель хобо або, як її ще називають, сумка круасан. І обов'язково позбудьтеся джинсів скіні, а надавайте перевагу широким моделям. У п'ятницю 2 квітня по області буде хмарно з проясненнями. Місцями невеликий дрібний дощ. Але температура впродовж доби буде тішити. Адже буде тепло – від 6 до 11 градусів тепла. Погоди у Тернополі, то цього дня хмарно з проясненнями. Вночі дрібний дощ, який закінчиться ближче до обіду. Температура впродовж доби від 6 до 10 градусів тепла. Завершуйте тиждень у гарному настрої, а на вихідних набирайтеся сил. До зустрічі на ТВ4. Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».